Гуманітарний вантаж з Бельгії. Багатофункціональні ліжка уже передали західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентру. Усі деталі розкажуть мої колеги. Нові і зручні. На заміну старим дерев'яним близько 10 нових ліжок з Бельгії привезли до західного спеціалізованого дитячого медцентру. Головна відмінність, окрім матеріалу, з якого вони зроблені, також у тому, що пацієнт зможе змінювати положення цього ліжка, аби йому було комфортніше. Ну, як ви знаєте, що кожна така благочинна допомога, навіть в дуже багатих країнах, все потрібно для лікарень, тим більше для лікарень України. Це ліжка, які забезпечать комфорт перебування дітям в хірургічному відділенні. Завести партію ліжок стало можливо завдяки довготривалій співпраці вітчизняних активістів з іноземними колегами. Зараз свою допомогу пропонують все більше країн, розповідають благодійники. Серед них і Бельгія. Задовольнили ще не усі наші потреби, тож активісти сподіваються і на подальшу допомогу іноземців, а також на співпрацю з місцевими підприємцями. Які допоможуть це довести вантаж, бо кожен вантаж, скажімо, потрібно фінансувати його доставку до України, для того, щоб дійсно умови можна побачити, як вже ряд пологових будинків у Львові, ряд лікарень у Львові ми змінили повністю 100%, скажімо так, ліжок на нормальні, функціональні. Наразі бельгійська партія склала загалом 37 ліжок. Окрім дитячого медцентру у Львові, частина ліжниць потрапила у військовий госпіталь та інфекційну лікарню, а решта попрямувала до медзакладу у Тернопіль. Давид Берішвілі, Григорій Сюськін, «Правда тут».